Зустріч на планеті Земля. Так назвала свою шосту персональну виставку криворізька художниця Ніна Іваніна. Каже, тема захисту планети їй близька, тож вирішила все виплеснути в своїх картинах. Наша Земля – це планета, яку потрібно беречь, яку потрібно любити. І в моїх картинах здесь именно это і показано. Ми люди з мозгами, значить ми повинні заботитися о своїй Землі. Вона нас греє, вона нас любить, вона нас кормить. Над цими 35 роботами авторка працювала 2 роки. Одна з картин – останній метелик. Коли холодно, то всі наші бабочки, вони погибають. А це одна залишилась. Вона остання, вона має ніжні крилишки, вона лежить на листику і їй хочеться жити. Тут представлені пейзажі та натюрморти, є й графічні портрети. Від цих картин душа радіє, кажуть відвідувачі виставки. Дивлячись на її роботи, от на дворі ще й весна, хочеться злетіти, як у тому мультфільмі про водяного, а мені літати охота. От точно так, я зараз відчуваю навіть якесь піднесення. Побачити роботи Ніни Іваніної у міському виставочному залі можна буде впродовж місяця. Яна Чеботаренко, Валерія Косигіна. Цей день.